Мінімум шапка Святого Миколая. Набережною Дніпра пробіглися в новорічних костюмах професіонали та любителі легкої атлетики. Забіг миколайчики приурочили до свята, коли дітлахи зраночку знаходять під подушкою подарунки. Бігунів радісно вітали і перехожі діти. Любителі бігу долали 10,5, 5 та 1 кілометр щастя. Були дитячі забіги та естафети. З погодою спортсменам Дніпра пощастило. Мороз щічки не щипав. Але й сонця було не видно. Лише подекуди пролітав сніг. Ой, прекрасна погода, тому що я пам'ятаю, що 2 роки назад вона була настільки катастрофічно морозна, і невозможно було ні стояти, ні біжати. Тим не менше, все одно у нас все вийшло. Ми ж, коли біжимо, ми добре розігріваємося. Забіг миколайчики – це не просто розвага, це благодійний захід. Проходить 3-й рік поспіль. Та цього разу він особливо популярний. Учасників вчетверо більше. Серед них не тільки дніпряни, а й гості зі Львова, Харкова, Києва, Кривого Рогу і навіть з США та Ізраїлю. Дрес-код обов'язково мінімум – це шапочка, а взагалі новорічний костюм. Ви можете бачити і щасливі бджоли, і кого у нас тільки немає. Ігор, Аліна та Аня – друзі, бігтимуть разом. Обіцяють, дистанцію долатимуть поруч одне з одним. І переможе лише дружба. У мене Міньйон, а у мене Пугайчик. А ти хто? Снігурочка, так? Ти Снігурочка. А вам не холодно? Це бігти зимою? У нас ще там курточки під низу. А скільки бігти? Це багато? 400 кілометрів. Ого! Серед бігунів повинен бути і 4-кратний призер України з легкої атлетики Олексій Лісняк. Однак доля внесла корективи. У хлопця виявили онкологію. Цього разу благодійний забіг миколайчиків зібрав для 17-річного Олексія більше 20 тисяч гривень. Ще вчора дитина був здоров, і буквально от в кінці сентября йому поставили діагноз острий лімфобластний лейкоз. Мама виховує одна. Заради Олексія біг і наш колега, відеооператор Дніпро ТВ Кирило Новіков. Каже, одним пострілом вбив 3 зайців. І спортом позаймався, і благодійну справу зробив, і на даму серце враження справив. О, бо мене сюди дівчина запросила. Бігти треба, бо біг – це життя. Переможницею забігу миколайчиків на найдовшу дистанцію 10 кілометрів стала професійна титулована спортсменка Катерина Карманенко. Чому по вам взагалі непомітно, що ви щойно пробігли 10 кілометрів? Тому що на вулиці не жарко, на вулиці прохладненько і не так розігріваєшся. Забіг миколайчиків пройшов в рамках програми Бориса Філатова «Дніпро – спортивна столиця». Сьогодні управління спорту департаменту метарної політики повністю підтримує вже в 3-й рік підряд цей забіг. Як технічно, так і всі служби нашого міського совету підтримали цей забіг традиційний. Він несе кожним годом більше учасників. На забігу миколайчиків були не тільки миколайчики, а й снігуроньки, сніжинки, феї, супергерої. А дехто за звичкою зранку собою і собаку прихопив. Та найпопулярнішим костюмом традиційно став новорічний добродій – Дід Мороз. Ух, ми намагалися наздогнати Діда Мороза, аби попросити нього подарунки. Однак він виявився занадто швидким. Та сподіваємося, без подарунків ми не залишимося. Ганна Гримичук, Микита Березін, про Дніпро сьогодні.